аплодисменты Господу! Он Бог всемогущий! Он крепкий и сильный! Слава Господу в этом доме! Сегодня, в этот день, я очень рада вас приветствовать, дорогая церковь, дорогая для Господа, а нужная для меня. Я думаю, что нужная и друг для друга здесь, потому что мы собираемся как одна большая семья. Я знаю, что в хорошей семье всегда есть гости. Поэтому я хочу поприветствовать и поздороваться с теми, кто пришел первый раз сегодня к нам. Можете рукой помахать, я хочу увидеть вас. Это для вас аплодисменты, приветствие. Мы очень рады вас видеть сегодня. Давайте мы улыбнемся нашему соседу, и если мы его не знаем, спросим, как его зовут. Господь, написано, что Бог знает нас по имени. Как это прекрасно! Пророк Исаия написал: «Господи, Ты даруешь нам мир, ибо и все дела наши Ты устрояешь для нас». Как нужен нам мир? Как он важен для нас, для каждого? И особенно актуально именно в эти дни, когда начало нового учебного года. И вы знаете, когда мы были в одной школе, мы хотели помочь медикаментами, мы спросили у директора, чем мы можем помочь вам. И когда мы составили список для детей, мы спросили, а что для учителей? Он говорит, успокаивающие. И я понимаю, что мир очень нужен им. И вы знаете, сегодня тот день, когда вы можете принять этот мир. Не только учителя и ученики, и студенты, все. Потому что Бог знает все наши переживания. Учителям мир, чтобы не бояться новых программ. Ученикам, чтобы не бояться, кто будет рядом сидеть за партой, и новых учителей. А для студентов, чтобы не бояться новых предметов. Пусть Господь благословит нас, потому что Он знает наши переживания, и все дела наши устрояет для нас. Для каждого из нас, как прекрасно начинать Новый год с Божьего благословения. И сегодня вы можете принять его. Бог пришел сегодня, чтобы даровать нам этот мир и устроять дела наши для нас. Давайте мы помолимся и прославим его в песнях и псалмах. Господь, мы благодарим Тебя, что Ты заботишься о каждом, о студенте, об ученике, о взрослом и малом, об учителях, профессорах, о всех заботишься. И в этот день сегодня Ты особенно благоволишь к учащимся и обучающим. И мы просим Тебя, благослови нас с миром, благослови, Господь, и мы благодарим Тебя и верим, что Ты устрояешь все дела наши для нас. И мы хотим Тебя прославить сегодня, Бога сильного и крепкого, дарующего мир. Аллилуйя! Слава Господу! Вся слава нашему Господу! Мы верим нашему Господу, мы верим Его словам, верим Его силе. Наш Бог нас никогда не оставляет. И что бы ни случилось, мы знаем, что мы можем обратиться к нашему Господу. Он поменяет нашу жизнь, и Он даст нам особенный мир. Аминь. Будем славить нашего Господа, будем громко восклицать Ему. Давайте мы еще раз прославим нашего Отца. Вся слава Ему.
Господу! Вся слава Тебе, Иисус! Аллилуйя! И скажут в тот день: вот Он, Бог наш, на Него мы уповали, и Он спас нас. Все есть Господь, на Него уповали мы, возрадуемся и возвеселимся во спасении Его. Ничего нет невозможного, братья и сестры, с нашим Господом. Давайте мы будем прославлять такого Бога. Давайте мы будем вместе веселиться и радоваться, что у нас есть такая возможность и такая честь славить нашего Господа. С тобой знаю я все смогу, знаю я все пройду. Ты даешь силу мне, ничего нет невозможного. Господу, которому мы верим. Все слава Тебе, Иисус.
Как прекрасно находиться в Его доме. Как прекрасно славить Господа, нашего Отца. Мы Его дети, мы Его наследники, и мы знаем, что если у нас что-то случится, мы можем обратиться к нашему Господу. И Он обязательно ответит, потому что Он Отец. Сердцем искренним, если мы к Нему обратимся, то Он обязательно нам ответит. И сегодня мы будем петь новую песню, и там есть такие слова. «Нас услышь и нашу землю благослови». Давайте мы сегодня, как дети, обратимся к нашему Господу и будем просить, чтобы Он благословил нашу землю, благословил Украину, благословил наших детей. Вся слава Тебе, Господь. Будем петь Ему.
Господь. Нас услышь, о Бог всемогущий, благослови, благослови нашу землю, просим мы. Мы возвеличим Твое святое имя, Иисус. Мы прославляем Тебя, Иисус, на этом месте. Ты святой Бог. Ты есть наш Отец. Ты есть наш Создатель. Ты тот, кто создал нас. И мы благодарим Тебя за это право и привилегию быть сегодня в Доме Твоем. Быть сегодня на этом месте, Господь, прославлять Тебя, возвеличивать Тебя, петь Тебе хвалу. Мы благодарим Тебя за то, что Ты слышишь нас. Мы благодарим Тебя за то, что Ты благословляешь нашу жизнь. И сегодня на этом месте мы благословляем Тебя, Господь Иисус. И просим Тебя, направляй и веди нас и дальше, как хочешь Ты. И прими сегодня из наших сердец, из наших уст всю славу, всю честь и хвалу. Мы превозносим и мы славим Тебя на этом месте. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Давайте нашему Богу воздадим славу. Прославим Его. Он достойный славы, Он достойный чести, Он достойный хвалы. Он любит нас, Он слышит нас, Он благословляет нас. И мы верим, что Он сегодня с нами на этом месте. Присаживайтесь, пожалуйста, дорогие братья и сестры. У нас сегодня очень много гостей, поэтому, возможно, придется потесниться, чтобы все-все могли сесть. Поднимите, пожалуйста, руку, если с вами есть рядом свободное место, чтобы все гости могли сесть удобно и комфортно. Братья и сестры, давайте мы так плотнее сядем друг к другу, чтобы те люди, которые стоят, они могли найти также себе место, чтобы всем было комфортно и уютно. Группа помощи, помогите, пожалуйста, каждому человеку найти место. Пока мы рассаживаемся, братья и сестры, прошу вашего внимания выслушать объявление. Очень важные два объявления есть перед нами. Первое объявление о том, что следующее служение у нас будет водное крещение. У нас будет священнодействие, водное крещение. Поэтому все, кто готовится вступить в завет с Богом через водное крещение, вы сможете сделать это на следующем служении, перед первым потоком и перед вторым потоком. Также это служение – это возможность для тех, кто был исключен из церкви, восстановиться в членстве в церкви. Если вы хотите восстановиться, это также можно сделать на следующем служении. А также, если вы переходите из другой церкви в Церковь Спасения, вы тоже сможете это сделать на следующем служении. Где и когда будут семинары допуски к водному крещению, к восстановлению, к переходу, вы сможете узнать подробнее уже на служении поместных церквей. Пастора поместных церквей объявят дополнительно, где и когда будут проходить семинары допуски. Также следующее служение у нас будет заповедь причастия, поэтому мы можем готовить наши сердца, и следующее служение у нас будет и водное крещение, и также служение заповеди причастия. Еще второе очень важное объявление, мы делаем его предварительно, 28, 29 и 30 сентября. Наша церковь, мы будем праздновать 19-ю годовщину, нам 19 лет, знаете, и это наш семейный праздник, праздник нашей церкви, наших церквей спасения. Поэтому 28, 29 и 30 числа мы будем иметь прекрасное служение, прекрасную конференцию летия. Поэтому давайте мы будем искать возможность подстраиваться на наших работах, чтобы эти дни мы могли провести все вместе, знаете, на день рождения церкви и прославлять нашего Господа Иисуса Христа. Сегодня необыкновенный день, сегодня необыкновенное служение. Сюда пришло очень много детей, юношей, студентов, учителей для того, чтобы получить благословение на новый учебный год. И мы видим, как много сегодня участвуют в служении подростков. Сегодня у нас пела молодежная группа прославления, а также подростковая группа, потому что они также хотят активно участвовать в служении. И, конечно же, здесь не может обойтись без детей, потому что они точно такие же члены церкви, как и мы. И поэтому сейчас наши дорогие детки приготовили для нас и песню, и танец. Давайте мы их поприветствуем. Thank you.
сердцем Господом дана. Слава нашему Господу. Давайте мы еще больше прославим нашего Господа. Спасибо деткам нашим за прекрасное участие, за прекрасный танец. Дорогая церковь — это семья, где есть место для каждого человека, для взрослого, для молодежи, для ребенка. И я хочу напомнить, что в нашей церкви есть очень много служений, которые посвящены детям. Знаете, Иисус Христос очень сильно любил детей. И когда ученики не хотели их допускать, чтобы они не мешали и не путались под ногами, то Иисус сказал им: «Не препятствуйте детям приходить ко мне, приводите их ко мне». Он возлагал руки, и он благословлял детей. И я верю, что то, что он говорил в жизнь этих детей, то обязательно исполнилось в их жизни. Он любил детей. Наша церковь также любит детей. И у нас есть служение, детские служения. Я хочу напомнить вам, возможно, ваш ребенок еще не посещает этих служений, чтобы вы могли внимательно меня послушать. Дети до 3 лет. Каждое воскресное служение там внизу в малом зале у нас есть специальный манеж с игрушками. Для того, чтобы дети могли там играть, а родители могли слушать Слово Божье, потому что там есть монитор и трансляция воскресного служения. Дети могут и слушать, и играться. Дети с 3 до 7 лет у нас ходят на занятия воскресной школы. Каждое воскресенье, кроме первого, когда у нас водное крещение, у нас есть занятия воскресной школы. На этих занятиях учителя в очень доступной форме объясняют детям очень важные библейские принципы. Поэтому эти занятия проходят каждое воскресенье в 1 или во 2 классе у нас в малом зале. Детки с 7 до 12 лет, они уже на служении вместе с нами. Но для них в поместных церквях есть домашние группы, детские домашние группы. И там также детские пастора, они на очень доступном детском уровне, они проводят для них общение, наставляют в Божьих истинах, учат молиться, учат почитать родителей. Это очень важное время для детей. Я знаю одно, дети очень любят домашние группы. Но также у нас, кроме домашних групп, кроме воскресной школы, есть клубы. Они проходят по субботам. Подойдите, пожалуйста, к вашим пастырям поместной церкви и спросите, когда у вас проходит клуб в поместной церкви. У нас есть клубы в Киеве, клубы в Петровском, в Боярке. Также в Вишневом есть клуб, и вы видели только что выступали дети из Вишневского клуба. Вишневский детский клуб проходит каждую субботу в 12:00 здесь в храме. Детский клуб. Подростковый клуб, Вишневский подростковый клуб,
В каждую субботу в 17:00, в 5 часов вечера, около храма собираются подростки. И уже для них отдельный подростковый клуб. И вы видите, как сегодня прекрасно наши подростки участвовали вместе с молодежью в служении. Также у нас есть молодежный клуб. Он проходит каждое воскресенье в 6 часов. Дорогая молодежь, сегодня у нас будет открытие клуба, молодежного клуба, потому что все лето он был на каникулах. Но вот сегодня уже первое молодежное служение, первый молодежный клуб. В 6 часов вечера здесь, в этом зале, мы ожидаем всю молодежь. Мы хотим, чтобы и дети, и молодежь, и подростки служили Богу, потому что это очень важно и для них, и для церкви, и для родителей. Также хочу сказать о том, что у нас сегодня необыкновенный день. Для всех гостей, которые пришли к нам, мы приготовили подарки. Дорогие гости, если вы сегодня у нас в первый раз, мы хотим, чтобы вы запомнили этот день. Поэтому в фойе после служения вы подойдете, там будут стоять два столика. И там для вас небольшой сюрприз. Мы хотим, чтобы вы отметили этот день, что церковь, она очень благодарна за то, что вы могли нас сегодня посетить. Не стесняйтесь, после служения, или вы большой, или вы маленький, подойдите, и в фойе вам вручат подарок. А для следующего объявления я хочу позвать на эту сцену лидера хороводного служения Нину Карман. Давайте мы ее поприветствуем. У нее есть объявление для церкви. Я вас приветствую, дорогая церковь. Только что вы видели, участвовали в служении дети, они танцевали. Это служение, хороводное служение, которое называется «Мариам». И я хочу пригласить всех желающих, кто хочет участвовать, кто хочет танцевать перед Богом, в наше служение. Мы принимаем детей, у нас есть группы, начиная с 4 лет. И верхняя граница примерно 25 лет, но это очень условная граница. И поэтому, кто хочет, кто желает, кому нравится, пожалуйста, приходите. Если вы уже когда-то занимались в танцевальных кружках, или вы не занимались нигде никогда, может быть, вы ходите в нашу церковь, а может быть, вы не ходите ни в какую церковь, это совершенно не важно. Все равно мы вас ждем, пожалуйста, приходите. Приходите, я сегодня буду ждать вас в конце служения с этой стороны сцены. Но, возможно, вы не сможете подойти, или, может быть, вы смотрите нас по телевидению, вы вообще не смогли прийти на служение, смотрите нас через интернет. И хочу сказать, что в пятницу, 7 числа, это пятница, в 17 часов, приходите в храм, мы будем вас ждать. И еще хочу на что обратить внимание, занятия в наших группах бесплатные. Спасибо большое. Слава Богу, спасибо, Странина. Давайте мы сейчас поприветствуем наши дети. Наше детское служение приготовило миниатюру, они хотят показать ее для церкви. Давайте мы их поприветствуем. Я только приехал, картошку копали, а еще я на море был. Классно тебе, а у меня тоже крутые каникулы были. В лагере был, а потом на море. Так мы с тобой здорово отдохнули. Да, каникулы пролетели быстро. Это точно. В школу завтра, если честно, не хочется. А я вообще не представляю, как утром вставать. За лето так разоспался. Сегодня мама еле с постели стащила. А у меня без проблем. Мама включает зарядку, и спать дальше невозможно. Руки, ноги сами двигаются, прямо как в лагере. Я тоже так хочу. Тогда давай, прямо сейчас начнем. Давай. Эй, лежебоки, ну-ка вставайте, на зарядку выбегайте. Хорошенько потянулись, наконец-то вы проснулись. Начинаем, все готовы, отвечаем. Все готовы! Начинаем, все здоровы, я не слышу. Все здоровы! Становитесь по порядку, на веселую зарядку. Приготовились, начнем. Облачко на облачко перелетать. Вот так вот, раз, два, три.
уже устал. Давай сядем. О, вот тут. Падай. А вообще клёво. Я попробую. А что это за лагерь был? Классный, христианский. У меня после него столько друзей появилось. Мы сейчас вместе и на клуб ходим. Они необычные. Хотел бы я посмотреть. Сейчас увидишь. Світло ми кожний день несемо. Світло ми кожний день несемо. Ми діти неба, ми народжені згори. Кожному з нас Бог дав свої духовні дари. Ми не з цього світу, хоча в ньому живемо. Це не станеться, коли ми на небо підемо. Ми світло до світу, а для мертвого світ. Ми знищує одно зло, якщо поїсть міг. Ні, ти прийшов, щоб вийти та побити, а ми не закажемо ні. Ні, алкоголь, наркотикам ні, ми діти неба, ми не хочемо, жертвують мій. Наш Бог Всевишній на небі царює, і щодня на їх марки для нас на небі малює. Наш Бог любить всіх, усім допомагає, а ті, хто не слухає, за гріхи карає. Якщо твоє серце Ісусу довіряє, і молитва Отче нас твоїх уст лунає, сатана ніяк влади над тобою немає, бо великий Творець тебе охороняє. Ты прав, они реально не такие, как все. С нами Бог, и поэтому нам везде классно. И на каникулах, и в школе. Клёво, когда есть такие друзья рядом. А меня так часто кидают. Ты не переживай, даже если тебя все бросают, Бог никогда. Никогда-никогда? Тогда я тоже хочу дружить с таким Богом. Это реально! Он уже давно ждал тебя. Улыбнись! С ним все будет круто! Богу за наших дітей, таких шумних, таких радостних, таких чудесних. Дорогі дітки, які пішли к нам перший раз, знаєте, здесь є вам місце. Ми приглашаємо вас на клуби, приглашаємо вас в церковь. Дорогі родители, приводите своїх дітей, з ними також будуть займатися на воскресних школах, в клубах, будуть займатися з дітьми, щоб вони могли постигати такі важливі істини, як любити своїх родителей, як уважати і почитати своїх родителей і старших, як любити Бога. І зараз у нас будуть заняття воскресної школи. Давайте ми піднімемося. Після канікул сьогодні перше заняття воскресної школи.
Мы будем молиться за детей с 3 до 6 лет. Возможно, вы впервые вашего ребенка привели с 3 до 6 лет. Не бойтесь, после этой молитвы отправляйте его в фойе. Там его будут ждать учителя воскресной школы. А после служения вы заберете его в 1 или во 2 классе. И давайте мы сейчас помолимся за наших детей с 3 до 6 лет, чтобы они могли идти на занятия воскресной школы. Дорогой Господь Иисус Христос, мы благодарны Тебе за наших детей. Мы благословляем их на этих занятиях воскресной школы. Мы просим, дай им мудрости, дай им любви. Открой их сердце, чтобы они могли постигать Твои истины. Благослови учителей воскресной школы, дай им терпение и мудрости. Мы благословляем это начало воскресной школы. И да будет оно благословенным во имя Иисуса. Аминь. Смело отпускайте ваших детей с 3 до 6 лет в фойе. Наши детки могут проходить на служение воскресной школы, братья и сестры. Мы не будем присаживаться. Перед нами есть время поклонения. Слово Божье, Матфея, 18 глава, 3 стих, Иисус сказал такие слова. «И сказал, истинно говорю вам, если не обратитесь и не будете как дети, не войдете в Царство Небесное». Знаете, перед нами есть время поклонения, когда у нас есть право, возможность, шанс встретиться с нашим Богом, встретиться с нашим Отцом. Иисус Христос говорит о том, что каждый человек, кто будет как ребенок. Знаете, как ведут себя дети? Какие дети? Они простые, они открытые, они искренние. Знаете, они не натягивают на себя каких-то масок. Если ему плохо, он говорит, что ему плохо. Если он радуется, значит, он радуется. Давайте мы сегодня, все, кто есть на этом месте, с какими переживаниями бы ты ни пришел сюда сегодня, с какой болью, может быть, с какой-то проблемой, а может быть, твое сердце просто ликует от радости. Будь перед Богом такой, как ты есть. Давайте мы сегодня встретимся с нашим Отцом. Он знает наши нужды. Он знает наши переживания. И Его милость, Его любовь хочет покрыть сегодня каждого человека. Давайте мы нашим искренним сердцем поклонимся Ему, будем славить Его, будем поклоняться нашему Богу, как дети.
сьогодні ми поклоняємося тільки тобі. Ми прийшли сьогодні, щоб отримати благословіння від тебе, щоб знов наше серце наповнилось твоєю благодаттю, батьківською любов'ю. Ми хочемо благословіння для нас, наших дітей. Ми хочемо благословіння для нашої землі. Ми хочемо благословіння для наших родин. Господи, благослови нас сьогодні. Ми як діти прийшли до Тебе і визнаємо, ми залежні від Тебе. Ми потребуємо сьогодні Тебе, Бог наш. Дякую Тобі, Ісус мій. Дякую Тобі, Ісус мій. Дякую Тобі, Господь. Дякую Тобі, Господь наш. Хай буде благословенна земля, небо. Хай буде благословенний престол Твій і слава Твоя. Бо сьогодні ми славимо Тебе, і я знаю, Ти живеш там, де славлять Тебе, Господь наш. Дякую Тобі, Ісус. Дякую Тобі, Господь мій. Дякую Тобі, Бог наш. Дякую Тобі, Ісус. Дякую Тобі, Господь наш. Сьогодні незвичайний день. Сьогодні день благословіння дітей, школярів, студентів. І знаєте, для мене приємно визначити, що Церква Спасіння – це церква не тільки для священнослужителів. Церква Спасіння – це церква не тільки для стареньких. Церква Спасіння не тільки для немовлят, яких приносять на посвячення. Церква Спасіння для всіх. Для всіх. Алілюя, браті і сестри. І тому... І тому сьогодні музика не зовсім звичайна, трошки голосніша, розумієте? І знаєте, можна не любити чогось голосно. Я не люблю голосної музики, чесно вам скажу. Я теж дивлюся, як ви думаєте, Господі, аби оце голосно, аби не голосніше. Оце, щоб, от, ну це вже приділ, хватить вже. Але скажу вам, браті і сестри, це ж ми в молодості, хто старший. Якщо ви не любите голосно, значить ви не любите молоді вже, не любите дітей, значить ми вже трошки давні. Життя складається з всіх рівнів. А ми скажемо, хтось скаже, а в церкві повинно бути як на кладовищі. Не в церкві повинно бути як в роддомі, а не як на кладовищі. Як в роддомі. Дякуємо тобі, Ісус наш. Дякую тобі, Господні. Я буду зараз, хочу помолитися за студентів, за школярів, за студентів, за викладачів, за всіх викладачів вищої категорії, там, професорів, докторів. Тому що взагалі система навчання в Україні сама заплутана. Такої заплутаної системи. Я впевнений, що ніхто з вас не скаже мені зараз тут, вийдучи, що ви назвали, наприклад, 5 категорій вищої освіти. От ніхто не вийде, не назве. В світі дуже просто все. Це бакалавр, магістр і доктор. І все, більш нічого немає. В світі більш нічого немає. А в нас є кандидат наук, у нас є доцент. У нас є професор, у нас є академік, у нас є доктор. А так, щоб знали, правда? А у нас є стільки всього. А у нас є учитель першої категорії, другої категорії, вищої категорії, заслуженої категорії. У нас є... І всієї цієї системи не знає ніхто. От ніхто не знає всієї системи. Але, я думаю, Господь знає, от там у небесах. Але всі ми служимо Господу. І...
Я радий сьогодні, що ми маємо таку можливість. Я хочу задати одне питання для нас. Одне питання, будемо мати молитву. Як ви думаєте, серед європейських країн за тиждень беремо, ну, один тиждень беремо, або місяць, в якій країні найменше відвідують церкву? Серед європейських, це вже звертаю до студентів, до викладачів, хто знає Європу, які країни там. Велика Британія, так? Ще де, хто скаже? Де? В Росії. Там, де люди себе вважають найбільш релігійними, насправді найменше на тисячу чоловік взяти із тисячі відвідують буквально на пальцях перерахувати, якщо не считати Пасхи і Різдва. Бути релігійним і служити Богу – це різні речі. І Україна, і Білорусія недалеко від цього відскочили. Я був у мами своєї буквально тиждень назад. Там стоять три здоровенні храми. І я поцікавився, я дуже люблю ходити у храми. Знаєте, скільки було? П'ять бабусь. П'ять бабусь. Браті і сестри, бути релігійним і вірити Богу – це різні речі. Я сьогодні говорю про те, що ми віримо в Господа Ісуса Христа, живого, реального, не того вмершого, не десь на іконі чи на хресті, при всьому, що я дуже поважаю всіх. Ти повинен сьогодні знати особисто Бога, свого Господа. Коли ти йдеш в машині, ти повинен до Нього звернутися. Коли в тебе ситуація складна, ти повинен знати, до кого, як і де тобі звернутися. Ти повинен мати свого духовного батька, Господа Ісуса Христа, і шанувати Його. Наша молитва сьогодні. Багато людей думають, що Бог і знання, і наука – це не сумісні речі. Наоборот. Це Бог є джерело всіх знань. Бог є джерело справжньої науки. Це Бог створив світ. Це Бог дав це різнобар'я все. Це Бог все зробив. І тому в притчі, ось чого починається, наймудріший чоловік написав в Біблії, в притчі 1. «Щоби познать мудрость і наставлення, понять ізречення разума, усвоїть правила благоразумія, правосуддя, суда, правоти, простим дасть смишленность, юноше, знання і розсудительність, послушает мудрий і умножить познання, і розумний найдет мудрі совети». Чтобы разуметь притчу и замысловатую речь, слова мудрецов и загадки их, ибо начало мудрости – страх Господен. Глупцы только презирают мудрость и наставление. Слушай, сын мой, наставление отца твоего, и не отвергай завета матери твоей. Потому что это прекрасный венок для головы твоей и украшение для шеи твоей. И що говорить Соломон? Син мой, если будут склонять тебя грешники, не соглашайся. Ось моя порада всім студентам, всім школярам, всім аспірантам, всім викладачам всіх категорій. Если будут склонять тебя грешники, не соглашайся. Давайте ми разом скажемо. Если будут склонять тебя грешники, не соглашайся. А склоняти будуть чи не будуть? Будуть. Не соглашайся. Не згоджуйся ні на які речі. Коли далі прочитаю до кінця цей розділ, там написано, на що вони будуть тебе склоняти. На грабеж, на випивку, на блуд. Там все описано. Зараз моя молитва перед Господом. Щоб Бог благословив нас, щоб ми могли розуміти, як в Біблії написано, щоб ми могли розуміти, що це значить благословіння, щоб ми могли розуміти правила благорозуміння, правосуддя, суда, правоти, смишленность, знання, розсудительність, мудрость, познання, совет, притчу, замисловатую річ, загадки, слова мудрецов. Ось, що Біблія говорить. Я думаю, що ми навіть не знали стільки рівнів пізнання. Бог хоче благословити нас. Є така приказка в нашому народі. Він викладач від Бога, правда?
Я хотів би сьогодні благословити, що ми були і викладачами, і студентами, і школярами від Бога. А чому від Бога? Бо Бог благословляє. Я вже колись говорив, я давно колись говорив з одною ученицею. Вона була в 8 класі на той час. Вчилася на одні двояки по старій системі. Дай по новій це так само буде. Це не чуть не краще. На одні двояці. Ми з нею сиділи, говорили. Я говорю, знаєш, Бог може тобі дати, і ти закінчиш школу. Вона говорить, як Бог може мені дати? Ну як Бог може дати? Я говорю, знаєш, просто попроси Його, подякуй Його. Іди в школу. Просто йди в школу, як на служіння. От іди, як на служіння, як перед Богом. Вона говорить, давай я попробую. Тоді було 10 класів навчання. 9-10 закінчила без одної трійки. Бог є початок мудрості, страх Божий. Бог є благословіння. І коли Бог благословить тебе, ти будеш студентом від Бога. Ти будеш викладачем від Бога. Я знаю, що таке викладати. І я хочу сказати вам, дорогі мої студенти, дорогі мої учні, прошу вас одні речі. Поважайте ваших вчителів. А всіх учителів і всіх викладачів хочу вас попросити, не любіть своїх учнів і своїх студентів. Любіть їх. Вони не прості, але вони такі, як вони є. І те, що ви вкладете в них, вони ніколи не забудуть. Я знаю, що є студенти у мене, коли я викладаю, я знаю, що гальорка, я не знаю, на гальорці сидять такі, знаєте, хитрі. От. Але ті хитрі, вони на комп'ютері працюють, смс-ки посилають, там кидають під партами, там, знаєте, ну вони, ви знаєте, що таке студент. Але я скажу вам, вони завжди в одне ухо слухають. І дуже часто із гальорки виходять найкращі студенти. Я вже замітив, я викладаю вже майже 20 років. З гальорки дуже часто виходять дуже прекрасні учні. Потім стають педагогами, стають гарними вченими, взагалі стають прекрасними людьми в цій країні. Я не знаю, чи ми вмістимося всі тут студенти. Бачите, от навіть я вже путаюся хоч. І так, учні, студенти, викладачі всіх рівнів. Якщо можна, таки дуже швиденько стати тут. Я за вас помолюся зараз і благословлю вас. Учні, студенти, викладачі всіх рівнів. Церква, ми помолимося і благословимо їх. Давайте ми почнемо зараз нашу молитву. І можна стати по бокам, можна стати в центрі, на проходах. Отець неба і землі, я схиляюся перед Тобою і прошу благословіння на наших дітей. Я прошу Тебе, щоб Ти благословив тих, хто підуть перший раз у перший клас. Щоб Ти благословив тих, хто закінчують школу. Щоб Ти благословив всіх учнів у різних училищах, коледжах. Щоб Ти благословив всіх студентів, інститутах, семінаріях, університетах, академіях. Господи Боже наш, я молю Тебе, щоб Ти благословив всіх, хто навчається в аспірантуру. Господи, благослови їх. Благослови, Господь, всіх викладачів, починаючи з дитячого садочку, в школі, училищ, інституті, в університеті. Благослови їх, Господь. Дай їм мудрість від Тебе. Дай їм розуміння від Тебе, Господь. Благослови їх, Бог наш. Я прошу Тебе, захисти їх від зла,
щоб вони, Господь, могли вкусити тільки від дерева життя, а не від дерева пізнання зла. Господи, хай не торкнеться їх зло. Благослови їх, Господь, щоб серце їх було наповнене любов'ю. Господи, дай здоров'я, дай мудрості, дай пізнання Твої, Господи. Можливо, у когось не вистачає фінансів, благослови. Можливо, у когось слабе здоров'я, ісцели, Господі, благослови їх, Господь. Можливо, Господь, якісь ситуації складні в сім'ї, благослови, Бог мій. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Господи, Ти джерело знань, Ти джерело мудрості, Ти джерело багатства, слави. І я прошу Тебе, пішли, Господь, Твої благословіння на дітей Твоїх, які навчають і навчаються. І хай через це буде прославлене Твоє ім'я. Хай через це буде слава Твоя, Бог наш. Ми сьогодні призиваємо на всі школи, на всі навчальні заклади Твоє благословіння і Твою славу, і Твій покров. І я благословляю сьогодні всіх учнів, всіх студентів, всіх викладачів. Да благословить Тебя Господь и сохранить Тебя. Да презрит на Тебя Господь светлым лицем Своим и помилует Тебя. Да обратит Господь лицо Свое на Тебя и даст Тебе мир. И церковь хай скаже Аминь. І всю славу віддамо нашому Господу. Проходьте, будь ласка, на свої місця. І поки проходять, ми звершимо ще одну молитву. Ще одну молитву. Сьогодні нашому місту Вишневому 125 років. Тільки не місту, а поселенню. І тому прийнято рішення міськвиконкоми на сесії, також на Духовній Раді міста, святкувати не початок міста, а початок поселення на території, де ми проживаємо. Тому сьогодні виконується 125 років з першої згадки поселення на цій території. Я хочу зазначити, щоб ви знали, сьогодні в місті Вишневому живе більше 80 тисяч чоловік. Сьогодні це величезне місто, яке дуже швидко розвивається. Буквально через рік-два тут буде більше 100 тисяч. Це місто скоро буде містом обласного підпорядкування, не маючи ні району, не маючи ніяких інших речей. Коли починала тут церква, тут нічого не було. Сьогодні це благословенне місто, тому що Бог благословляє там, де є діти Його. Бог благословляє. Я хотів би, щоб ми мали цю молитву, зараз благословили наше місто, хоч воно продовжується взад-вперед, це одне із самих незвичайних міст. Воно одне із найменших по території в Україні. Із великих міст. Місто на 80 тисяч, воно буде в 10 разів більше за наше. А наше місто, якщо взяти отак, буквально 2,5-3 кілометра максимум. Ну, так трошки довше. Так буде 3,5 приблизно. Всього-навсього. Маючи таку величезну густоту населення. Давайте ми благословимо сьогодні наше місто, щоб Бог благословив, щоб Божа рука була, Боже благословіння було в ім'я Господа Ісуса Христа. Служителі, будь ласка, можна стати туди, ми простягнемо руки в сторону міськради, в сторону головного спального, скажімо так, району нашого міста, на цій, на тій стороні, і хай Бог благословить нас. Небесний Отець, ми благословляємо, що можете повернутися і благословляти наше місто. Ми благословляємо місто Вишневе. Ми просимо миру і благословіння Твого. Ми благословляємо нашого мера. Ми благословляємо всіх депутатів. Ми благословляємо міськвиконком. Ми благословляємо всі державні структури. Ми благословляємо лікарню. Ми благословляємо школи. Ми благословляємо дитячі садочки. Ми благословляємо кожну вулицю, кожен під'їзд. Ми благословляємо кожну людину, яка проживає тут. Можливо, вона живе тут постійно, можливо, знімає квартиру. Можливо, вона живе у рідні. Господи, це не важливо.
Важливо, Господі, щоб кожен, хто приїхав сюди, він відчув, тут живуть добрі люди, благословенні люди. Господі, благослови місто. Благослови, Господь, збережи, Господь, щоб тут не було злочинності. Господи, забери з нашого міста всяку наркоманію, нечистоту. Господи, щоб в нашому місті не було вбивств, не було грабежів, щоб в нашому місті не було насилля, щоб в нашому місті, Господь, не було аварій, не було катаклізмів. Господи, збережи наше місто, Бог наш, благослови його. Господи, з 4 углів, як ти заповідав колись в Єрусалимі, постав ангелів своїх, які будуть охороняти його, Господь. Я прошу тебе, щоб ти благословляв, відкрив двері спасіння для кожної людини. Я особливо прошу, благослови кожну церкву. Благослови, Господь, церкві православні. Благослови, Господь, баптистську церкву. Благослови, Господь, харизматичні церкви. Благослови, Господь, всі церкви, які є сьогодні, греко-католицьку церкву. Во ім'я Господа Ісуса Христа. Господі, і благослови нашу церкву. Бог мій, хай прийде благословіння Твоє, Бог наш. Спасибо тобі, Господь наш. Дякую тобі, Ісус наш. І славлю тебе, наш Господь. Ім'я Твоє хай буде прославлене і возвеличене. І слава Твоєму імені. Бо Ти наш Бог. Ми надіємося на Тебе, Господь. Не на наші знання, не на наші сили, а на Тебе, наш Господь, і наш Бог, і наш Цар. В ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. І коротка молитва за нужди. Я скажу вам, я вчора заїхав в магазин, і там, ну я розрізняю, де живуть, повірте мені, де місцеві, де не місцеві жителі. Я буквально одну секунду. Тому що ніколи в нас продавчиця мені продавала пряники. Я взяв, говорю, дайте мені галетне печиво. Продавчиця говорить по телефону, що вам дати? А печиво там, от. Ну я пішов, взяв там. А по чому воно? А там цінник є. Я пішов, вона говорить, ну я зрозумів, що вона приїхала десь з села, і ось вона задоволена, щаслива, вона попала в місто, от, вона продає пряники, от, по телефону, от. І знаєте, але я думаю, цікаво мені, що це за людина? І вона дзвонить по її подружці, вона, подружка їй говорить, ну так що ти, будеш їхати назад чи ні? Ну я зрозумів, що вона десь, ну скажімо так, ну по крайній мірі не з-під Києва, а десь далі. Вона говорить, ні, я не буду звідси їхати, чого, ти знаєш, говорить, мене одне тут тільки поразило тільки, які тут добрі люди. І я зрозумів, браття, сестри, Бог благословив наше місто. Коли люди приїжджають з інших міст, коли вони приїжджають сюди, і їх тут тримає не зарплата. Я знаю, що вона навряд чи живе в добрій квартирі, навряд чи має вона багато грошей, але її тримає те, що тут живуть добрі, благословенні люди. Ось за це мені хотілося віддати славу Богу. Алілюя! Це Боже благословіння. Гроші можна заробити, але добро, милосердя від Господа. Я сам собі здачу взяв, кульки собі набрав, але пішов задоволений, бо я побачив знак Божий. Браті, сестри, Бог благословляє добром нас. І тому моя молитва сьогодні за нужди. Ти звернувся, ти прийшов до Господа, знай. Бог твій батько, звертайся до нього, він чує тебе, він благословляє тебе, він знає твої потреби. Тільки з вірою поклич до нього. Саме сильне чудо, яке зробив Ісус Христос, це воскресіння Лазаря. Але молитва була 30 секунд. Провірте у Біблії. Навіть менше, якщо він говорив з паузами. Він сказав, Лазар, вийди вон. Я думаю, 10 секунд пройшло, правда чи ні? Якщо Христос паузами хіба що робив, 30 секунд було. Братці і сестри, коротка, але сильна молитва з вірою за нужди, за зцілення. І я хотів би, щоб ти знав, там, де Ісус Христос, не довжина молитви, не голосність молитви, а віра і присутність Божа рішає все. Звертайся так, начебто Він прямо перед тобою, прямо тут Ісус на цьому місці. Прямо звертайся до Бога, прямо проси Його, і знай, Він почує тебе. Господи Бог наш, ми молимося і просимо, щоб Ти благословив, щоб Ти почув і зцілив той, хто хворий,
щоб ти захистив, хто в гоніннях, хто в залежностях, хто в потребах, дав силу, благодать свою, милосердя своє. Я во ім'я Ісуса Христа прошу тебе, хай сила зціляюча прийде на це місце, сила, яка звільняє, прийде на це місце. Ім'я Твоє хай звільняє, ізціляє, спасає. Ми віримо в ім'я Твоє і в силу Твою. І просимо в ім'я Господа Ісуса Христа. Бог наш, почуй, ізціли і благослови. Бо ми молились в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Величезну славу нашому Господу. Слава Господу! Вітаю вас, брати і сестри! Посміхніться один одному, сідайте, будь ласка, хай Бог благословить кожного із нас. Наше служіння триває, і я хочу сьогодні також привітати усіх із початком нового навчального року. Знаю, що особливо для батьків, чиї діти йдуть до школи, це особливе переживання. У нашій сім'ї вчора був перший дзвоник. Тобто перший дзвоник, і я особисто відчув, що це таке на своїй шкурі, можна сказати, на собі, коли ти дитину віддаєш в перший клас. І переживання є, звичайно, однак віримо, що Господь благословить наших діток. Хотів би продовжити, щоб ми могли продовжити читати книгу «Приповісток Соломона», «Притчу Соломона». І ми чули з першого розділу, давайте другий розділ. Відкриємо другий розділ книги «Притчі Соломона». Тема короткої проповіді – перший дзвоник. Перший дзвоник. І так, книга притчів Соломона, другий розділ. І давайте ми прочитаємо продовження настанов, які батько дає синові. 2.1. Притча Соломона, 2.1. «Син мой, якщо ти приймеш слова мої і сохраниш при себе заповіді мої, так що ухо твоє зділиш внимательним к мудрості, и наклонишь сердце твое к размышлению, если будешь призывать знание и взывать к разуму, если будешь искать его как серебра и отыскивать его как сокровище, то уразумеешь страх Господен и найдешь познание о Боге. Ибо Господь дает мудрость, из уст его знание и разум. Он сохраняет для праведных спасение, он щит для ходящих непорочно, он охраняет пути правды і оберігає стезю святих своїх. Декілька думок сьогодні я хотів би розглянути, щоб ми могли розглянути разом. І на основі цього слова, перша думка, яку я бачу, якою Бог звертається сьогодні до нас, особливо до батьків, надзвичайно проста. Починається це слово зі звернення батька до сина. І він каже «син мой» і починає далі наставляти свою дитину. Перша істина, якою я хотів би поділитися, щоб ми її зауважили, вона настільки очевидна, що ми її дуже часто не звертаємо на неї уваги. А саме, відповідальність за своїх дітей Бог поклав на батьків. Відповідальність за своїх дітей Бог поклав на батьків. Як я сказав, ця істина настільки очевидна, що ми дуже часто не звертаємо на неї уваги, і десь мимоволі нам інколи може здаватися, що навчити наших дітей має школа, виховати, можливо, дитячий садочок, можливо, церква. Однак, насправді, відповідальність за дітей покладена на батьків. І Соломон це знав, і він звертається особисто до свого сина, і він наставляє свого сина, і він вкладає в свого сина. Ви знаєте, я розумію сьогодні як батько. Як я сказав, моя старша дочка, вона вчора пішла в перший клас. І що я відчував, стоячи на першому дзвонику, коли моя дитина, вона робила свої перші кроки, так сказати, від мене вже. Тому що дитячий садочок, то не рахується. Ви знаєте, я раптом зрозумів, що якщо я зараз правильно не настрою своє серце до навчання в школі, то я можу потім припуститися помилки. Ви знаєте, я зрозумів, мій настрій повинен бути, що школа це всього-навсього помічник для мене. Школа не замінить моєї батьківської освіти для моїх дітей. Школа не замінить моєї батьківської уваги для моїх дітей. Школа не навчить моїх дітей, якщо їх не буду вчити я. Але вона може допомогти отримати якісь знання, і школа – то помічник для мене. Так само, як церква, вона організовує все для того, щоб діткам послужити, діток організувати. Но батьки, Біблія каже, виховуйте своїх дітей. Церква – це помічник виховання дітей. Школа – помічник у навчанні. Але вона ні в якому разі не може замінити. Я маю навчити свою дитину.
Ви знаєте, я раптом зрозумів, відповідальність за те, як буде вчитися моя дитина, на мені. Відповідальність за те, як, що буде знати моя дитина, на мені. А вчителі то всього-навсього мої помічники. І знаєте, в мене зразу з одного боку груз плечей впав, бо я не так сильно переживаю за те, що буде в школі. Все одно відповідальність на мені залишилася. З другої сторони, груз на плечі додався. Бо я розумію, що це я маю далі слідкувати і дивитися, щоб моя дитина, вона засвоїла все необхідне. Ви знаєте, ми як батьки, дуже важливо, що ми тримали завжди у фокусі майбутнє наших дітей. Що я говорю? Чому я говорю про те, що Бог поклав відповідальність за майбутнє, за підготовку до майбутнього не на школу, а відправлю дитину в школу, хай навчать. Хай розкажуть, хай навчать мою дитину всьому. Ні. Я розумію, що я маю побачити майбутнє своїх дітей. Я маю вистежити це, предугадати і зарані побачити, яким має бути моя дитина. Недавно почув одну історію з такий, знаєте, як правильно сказати, стара одеська притча. О, стара одеська притча. По Дерибасовській іде мамочка з двома дітьми. І коли до неї підходить людина, яка йде їй на зустріч, вона каже: «О, які у вас мілі дітки, скільки ж їм літ?» І мама, не задумуючись, відповідає: «Гінекологу 6, юристу 4», і йде далі. Знаєте, я почув цю притчу, я думаю, слухайте, смішно? Ну яка мудрість? Мама знає, вона вже собі запланувала, значить, 6, це вже майбутній лікар. 4, це вже майбутній юрист. І вона зарані розставляє собі ці акценти. І я подумав, я повинен зарані настроїти себе. Я маю допомогти моїм дітям отримати, вистежити їхні таланти, вистежити їхні дари, замітити, до чого в них є схильність, і допомогти їм це реалізувати. А школа в цьому поможе мені. І що, яку тут помилку можна допуститися? Ви знаєте, цю помилку я відчув, майже відчув на собі, коли я навчався в школі, потім в інституті, коли стало питання, куди поступати особливо. Коли я побачив, що мої батьки настільки хочуть помогти мені визначитися з моєю майбутньою професією, що фактично вони намагаються здійснити через мене не мої мрії. Не мої дари і таланти, не мої якісь речі, які Бог залишив в мене, а свої. Реалізувати через мене те, що вони б хотіли бачити. У мене по одній лінії, у мене тато лікар і дідусь лікар. По другій лінії, мама вчителька, і також в мене є бабуся вчителька. І от фактично, коли я прийняв рішення, що я буду вступати в вищий навчальний заклад, я пам'ятаю свою розмову з батьком. Він говорить мені: «А чого ти не хочеш вступати в медінститут?» І з такою обідою, знаєте, прямо. Я говорю: «Тату, ну я не розумію цього, я цього не люблю, воно мені до душі не лежить». «Ну, дід був медиком, я медик, так би добре було, щоб ти був медиком». Я говорю: «Ну я вдячний Богу, що ти медик, що дід медик. Ну це не, ну воно мені не лежить просто до душі». Ви знаєте, я раптом зрозумів, дуже часто можна втрапити в цю пастку. Ага, ким би я хотів бачити моїх дітей? Це неправильний підхід. Може, в мене щось в житті не вийшло, то хай діти мої виконуються замість мене. Може, я знаю людей, які мама все життя мріяла танцювати, в неї не вийшло. Тепер підростає дитина, в дитини ніякого хисту до танцю, але дитина танцює, мама її тягне за собою, ця дитина бідна плаче, ножки підвертаються. Ні, ти будеш танцювати. Свою нереалізовану мрію вона намагається реалізувати через дитину. То не є правильно. Треба попросити Бога: «Боже, поможи мені, ти створив мою дитину». Нам важливо пам'ятати, що це Боже творіння, що Бог помістив, до чого схильність. І знаєте, я як батько, я настрою своє серце, я як батько маю відслідкувати. Ага, є схильність до математики. Окей. Це значить, що я не так сильно буду сварити її за історію і географію. Я буду намагатися її спочатку спонукати, щоб вона вчила математику. Є схильність до іноземних мов. Тоді нехай я буду допомагати їй в цьому. Я хочу допомогти їй стати тим, ким, для чого вона створена. Но саме головне хочу сказати, це не тільки побачити майбутнє своєї дитини в плані професії. Я хочу сказати, найбільше і найголовніше – це побачити майбутнє своєї дитини, її духа і її душі. Побачити майбутнє своєї дитини в служенні Богу. І ви знаєте, це, напевно, найцінніше. Ви знаєте, мені подобається те, що говорить Слово Боже. Як в Псалмі Давид він проголошує, а діти мої, він каже, у 21-му Псалмі, насліддя моє, яке буде після мене, буде служити Господу. І розкаже в наступному поколінні про Бога тим людям, які його не знають. Найбільша цінність – це не просто навіть нагодувати дитину, і навіть не просто дати їй хороші знання. Бог також поклав на нас відповідальність, як на батьків,
познайомити своїх дітей з Богом і передати їм через особистий приклад тягу до служіння. Недавно спілкувався зі своїм, ну як так бесіду мав, глибокомислену бесіду зі своїм молодшим сином, йому 3,5, нема ще 3,5, 3 роки з копійками, одним словом. Тати завжди забувають скільки, от 3 з копійками. І ми недавно мали з ним глибокомислену бесіду, він зараз постигає питання, що таке гріх. От він в 3 роки, він багато думає, що таке гріх. І він так сидить на дитячому майданчику, там дітки гуляють, він сидить і каже, цей хлопчик грішить. Я говорю, синок, а що він робить? Він прицілився на мене з автомата. Я говорю, синочок, ну це гріх. І він такий, він всюди пильнує, де є гріх. Він малий, але все точно хоче знати, де є гріх. Проходимо мимо клумби, в клумбі валяються чиїсь іграшки. Він, тато, кидати іграшки на квіточки – гріх. І тут я зрозумів, що треба вже вмішуватися. Говорю, синочок, гріх – то не все, що ти собі придумав, не все, що погано, ну, з твоєї точки зору, то гріх. Гріх – то те, що Біблія називає гріхом. Тому не придумуй. Кидати іграшки на клумбу – то не є дуже добре, но то не гріх. Ні, тату, то гріх. І я з ним вів таку богословську бесіду, дуже серйозно. І от під час однієї з таких богословських бесід зі своїм малим сином, я йому просто так випадково, ми йдемо, я його випадково питаю, синочок, кажу, ти коли виростеш, будеш татку помагати? І він, я просто спитав помагати, ну що татку помагати? Татку можна що завгодно помагати. І тут мій синочок просто-напросто, він піднімає очі і каже, так, тату, буду поповідувати. І я в шоці, я думаю, дитина, це вже потім до мене дійшло, що діти частіше мене інколи за кафедрою бачать, як в якійсь іншій роботі. Але я подумав, слухай, класно. Мені подобається те, що він вже зарані бачить себе, каже мені, а ти мені купиш Біблію? Я говорю, ну, синочок, як ти виростеш, я тобі, звичайно, подарую Біблію. Велику тільки, таку велику. Говорю, добре, буде велика, сама велика Біблія буде в тебе. Ми, як батьки, відповідальні за наших дітей. Це перший пункт або перша думка. Друга думка, якщо тут я більше звертався до батьків, до нас, як до батьків, я хотів би зараз звернутися більше до учнів, до студентів. Ви знаєте, тут написано, що батько закликає сина свого. Він каже, шукай мудрість, нахили своє вухо, нахили своє серце, розположи себе, шукай мудрість. Друга моя думка, дитинство і юність – це найкращий час для пошуку мудрості. Найкращий час. Для того, щоб навчитися мудрості, навчитися знанням. Де хтось сказав, що фактично десь до 30 років ми накопичуємо досвід, ми накопичуємо мудрість, накопичуємо знання. Від 40 до 50 ним користуємося, а потім пожинаємо плоди. Не знаю, наскільки це правда, бо я все-таки вірю, що я, як вічний двигатель, буду вчитися і далі, незалежно від того. Але, тим не менше, я думаю, найкращий час – це час дитинства і час юності. Ви знаєте, я хотів би звернутися до школярів, до студентів. Ще одна очевидна думка, але така очевидна, що ми інколи про неї забуваємо. Школа і вузи придумані для того, щоб вчитися. Давайте я повторю ще раз, бо не всі зрозуміли з першого разу. Школа і вищі навчальні заклади придумані для того, щоб вчитися. Не для того, як казала моя вчителька, щоб ти приходив сюди штани протирати. Ні, не для цього. Не для того, щоб просто зайняти мій час, бо мені немає бачити, чим зайнятися. Вони придумані для того, щоб приходити і чомусь вчитися. Ви знаєте, і що я зрозумів? Вже оглядаючись назад, закінчивши вже і школу, і закінчивши університет, оглядаючись назад, я розумію одну просту річ. Знаєте, чого я найбільше навчився за цей час, коли я був у школі і у вузі? Що найцінніше, чого я навчився? Я вже багатьох речей не пам'ятаю, що мене вчили. І мені інколи здається, що слава Богу, що я їх не пам'ятаю. Ну, багато дуже інформації, багато всього. Я не всі знання, не всі дати пам'ятаю з уроків історії. Не всі столиці країн пам'ятаю на уроки географії, хоча я вчив їх. Я не все пам'ятаю. І не всі слова англійські, які вчив колись. Но чому мене навчила школа? Чому я навчився? Я навчився вчитися. Ось це, напевно, найбільше, щоб ти просто навчився, постав собі ціль. Може, ти не все запам'ятаєш, може, ти не все осягнеш. Навчися вчитися, досліджувати, аналізувати. Якщо ти в школі навчишся вчитися, працювати над собою, випрацювати в собі якусь дисципліну, щоб все-таки виконати те навіть незручне завдання, щоб все-таки докласти зусиль і підготуватися. Навчившись вчитися, ти здобудеш навик, який знання забудуться інколи, а цей навик залишиться з тобою все твоє життя. Ви знаєте, в нас, на жаль, в Україні, на жаль, ми орієнтуємося не на те навіть, що дитина знає, і не те, чому вона навчилася.
На що, давайте тільки чесно, на що ми, як батьки особливо, і учні, набравши цього від нас, орієнтуємося в більшості, коли діти йдуть до школи, щоб вони принесли нам хороші що? Оцінки. Ну, послухайте, оцінка – це ще ж не показник. Оцінка, і ми хочемо, я не раз бачив, як я сказав, в мене тато лікар, мама вчителька. Пів мого дитинства пройшло в учительській, пів мого дитинства пройшло в татів на прийомах. От, дуже багатий досвід. І я пригадую випадки, коли я ставав свідком, будучи малим, як батьки приходили до моєї мами і казали, чого в моєї дитини трійка по математиці? Як начебто вона і вчителька винувата, що вона є трійка по математиці в тієї дитини. Послухайте, що таке оцінка? Щоб ми не переплутали головне. Оцінка – це всього-навсього симптом. Ну ти ж не обіжаєшся, не ображаєшся на термометр, який показав тобі температуру. О, який термометр? Чого ти не показав кращу температуру? Треба було показати мені 36,6. Що це за 38,9? Чого? Ми не ображаємося на це. Оцінка – це всього-навсього симптом. Це означає, якщо дитина принесла не таку добру оцінку, означає, що на це треба звернути увагу. І не треба робити з цього трагедії. Просто звернути на це увагу. Просто, якщо висока температура, то не треба рішати питання температури. Можна збивати температуру. Але якщо, наприклад, температура – це результат інфекції в тілі. Бачите, складається тепер друга половина мого статового кабінету, друга половина мого врачебного вже досвіду приходить на допомогу. Якщо в тебе висока температура, то може бути це інфекція, наприклад. І ти будеш гасити температуру, щоб градусник показував нормально. Але треба приймати антибіотики, щоб вирішити причину цієї проблеми. Тому я для себе, наприклад, прийняв рішення. Мені все одно, які оцінки принесуть мої діти, аби лишень. Я знав, що як до них ставитися мудро. А то, знаєте, діти бояться за оцінки. Я пригадую цю історію. Один хлопчик приходить до тата, каже, показуй табель. Він каже, тато, а правда саме головне в житті, що в нас всі здорові, що в нас ніхто не хворіє, правда? Оце саме головне в житті. Діти не повинні боятися, вони повинні переживати за друге, не за оцінку, а за те, що вони навчилися, що в голові у них залишилось. І ще один момент лише хотів би сказати. Ви знаєте, третя думка, і думка, напевно, для всіх, і для батьків, і для дітей. Як я сказав перше, відповідальність за дітей Бог поклав на нас, на батьків. Школа, друге, що юність і молодість – це найкращий час, щоб навчитися чогось, здобути якийсь досвід. Но третя думка. Ви знаєте, Біблія каже нам, що найсправжню мудрість нам може дати тільки Бог. Ібо шостий вірш, другий розділ, шостий вірш. Ібо Господь дає мудрость. Справжні знання. Ви знаєте, це і для батьків. Як виховати свою дитину? Як наставити свою дитину? Ви знаєте, якби я сьогодні був без Бога, мені страшно уявити, я б взагалі був би, як, вибачте, як сліпе котеня. Я не знав би, як виховувати своїх дітей. Я просто би відображав на своїх дітях ті експерименти, які мої батьки ставили на мені. Я просто проаналізував би, ага, тут тато виховував так, мама так, ну давайте тепер. І в більшості люди так і роблять. Вони просто передають, роблять роботу над ошибками своїх родителів на своїх дітях. Но я вдячний Богу, що в мене є Бог. І він може дати мені мудрість як батько. Є Слово Боже, є церква, де я можу навчитися і знати, як мені відноситися до своїх дітей. Хочу сказати, Бог може дати мудрість, як ми вже чули сьогодні, і студентам, і учням. І Бог може навчити, як правильно користуватися цим часом, як правильно вести себе на навчанні, як правильно відноситися як до того матеріалу, який ти вчиш, так і до людей, до колективу, з яким ти спілкуєшся, як вистояти серед оточення, яке інколи буває гріховним, як вистояти в цих непростих обставинах. Я скажу простіше. Я вірю так, що без Бога, без нашого Творця, без Його мудрості, ми ніколи не зможемо стати на 100% справжніми благословеними батьками. Без Бога, без Його мудрості, без Його допомоги у нас не вийде на 100% відповідно до Його плану. У нас не вийде стати хорошими, благословеними учнями і студентами. Нам потрібний Бог. Він – джерело мудрості. І я знаю, що кожний батько, що кожна мама, ми особливо переживаємо за своїх дітей. Я говорив про це минулого тижня, що є така мудра фраза, що наші діти – то і наше серце, яке ходить поза нашим тілом. Ви знаєте, коли я міркував, що прийдеться дитину віддати в школу, мені раптом, я не знаю, як вам, от в мене дівчинка перша пішла в школу, мені раптом почали в голову лізти всякі думки страшні. Господи, а що з нею буде в школі? А що з нею буде? Я ж знаю, що різні бувають ситуації. А вдруг її хтось обідить? Ай-яй-яй. А вдруг вона десь від когось чогось поганого набереться?
Це ж подружки. А потім я вже почав собі бачити наперед, малювати собі картини. Підлітковий вік. А вдруг хтось запропонує їй якийсь гріх. І я вже думаю, Господи, хоч взагалі в школу не віддавай. Я почав переживати. Я сижу такий, потім думаю, це ж студентка буде. Да? І це поїхала зранку, потім ввечері вернулася. І це ж не дай Бог, вона ж мені не буде ділитися, я не буду, вона ж може мені не розказати всієї правди. Я ж не буду знати, що з нею робиться цілий день. Я, знаєте, почав так думати. Це якраз період, коли я так, в мене були ці переживання. Я зустрівся з одним чоловіком, він розказав мені свою історію. Він жив, на жаль, не можу назвати точних географічних моментів і нюансів, бо, ну, щоб мене правильно зрозуміли, не можу. Але він жив в одній місцевості в Україні. І на якомусь етапі туди почало приїжджати дуже багато людей з інших регіонів, давайте скажу так. Дуже великий приплив людей був. І він каже, я жив там, у мене було все. У мене був будинок. Я, каже, вибудував все там своїми руками. У мене було майно, у мене було все прекрасно. Я кажу, коли почався цей притік людей з іншого регіону, каже, приїхало багато бандитів. Просто, каже, приїхали люди, які ні Бога не боялися, ні людей не стидилися. Просто, каже, в нас, в нашій місцевості помінялася атмосфера. І, каже, одного разу я говорив з одним із тих людей, які переїхали, я сидів із ним, бесідував, і він каже йому, його теж звати Коля, він каже, Коль, у тебе дві дочері, біги відсюди. Каже, почему? Я тільки все построїв, я тільки все організував, я тільки все наладив. Я кажу, ти ж бачиш, які люди, ти ж бачиш. Я із них, я тебе сам говорю, біги відсюди, у тебе дві дочери, не дай Бог, що-небудь случиться. Він каже, в той самий день я продав все, все продав. Каже, тікав за сотні кілометрів, я приїхав на нове місце, і сьогодні вже живе на цьому місці, ми бесідували недавно. Я говорю, і що? Він каже, ти знаєш, втік, приїхав сюди, втік в другу область. Через якийсь короткий період сюди почали приїжджати, тільки вже другі. Знаєте, втік від одних, я подумав, Господи, як, ну, слава Богу, все добре, все гаразд. Але я подумав, Боже, ну де гарантія, що хтось захистить мою дитину? Де гарантія, що над нею хтось не буде знущатися, що їх хтось не буде принижувати? І, знаєте, я почав переживати. І ось коли я в цьому був переживанні, я так щиро ділюся тим, що в мене, це буквально декілька останніх місяців, тому що в мене було на душі, коли я почав переживати, я раптом зрозумів, я не можу гарантувати безпеку своєї дитини. Взагалі, знаєте, я скажу чесно, ніколи ця дитина далеко, якщо чесно, то ніколи вона поруч зі мною. У мене були випадки, що я в метрі був від своєї дитини, вона виливає на себе кипяток. І я в метрі не міг допомогти. В метрі від дитини вона як не впаде, ну, здається, ще чуть-чуть ближче, я б зловив би. Я навіть, коли дитина поруч, не завжди можу гарантувати їй безпеку. Я навіть, коли дитина рядом, не знаю завжди, що робити. Тим більше, коли далеко. Я не можу. І в мене осінило. Но Бог всюди сутній. Но Бог на всякому місці. І той самий Бог, який зі мною, з моєю дитиною вдома, коли вона сидить в мене на колінах, той самий Бог з моєю дитиною в школі. Той самий Бог буде з моєю дитиною, коли вона піде вчитися в вищий навчальний заклад. І, можливо, навіть вона поїде десь в інше місто. Той самий Бог з моєю дитиною. І в моє серце прийшов мир. Я пригадав маму Мойсея. Біблійна історія розказує нам, що коли в неї народився хлопчик, і на той час по країні був наказ всіх маленьких діток, які народжуються у євреїв, в Єгипті був жорстокий наказ всіх маленьких хлопчиків-євреїв знищувати. Вона помолилася Богові і довірила його в Божі руки. Ви знаєте, я розумію, так важливо довірити свою дитину в Божі руки. І скажу вам, дуже часто, я бачив це не один раз, я бесідував з матерями і з батьками, які прийшли до нас в церкву. І коли я бесідую, я часом задаю питання, кажу, скажіть, будь ласка, а що от стало мотивацією? Чого ви прийшли в церкву? У вас ніби проблеми великої немає. Ну, я розумію, алкоголік прийшов звільнитися від алкоголю, зав'язати. Я розумію, наркоман, він прийшов зав'язати з наркотиками. А ви ж порядна людина, у вас все добре в житті. Ви ради чого прийшли? Все ж таки, що поспонукало вас, що торкнулося вашого серця? І знаєте, мені не один раз батьки відповідали. Вони кажуть, у мене ростуть діти. І ти знаєш, одного разу просто, я не був віруючий, я не ходив в церкву, але просто я раптом подумав, який жорстокий світ. Як я в цьому жорстокому світі можу виховати порядних, нормальних дітей, якщо на них так багато іншого впливу?
Де гарантія, що моїй дитині не підсунуть наркотик? Де гарантія, що мою дитину не посадять на якусь гидоту? Де гарантія, що над долею моєї дитини хтось не познущається? І каже, коли я зрозумів, що я без Бога свою дитину зовсім не можу нічого це. Я прийшов в церкву, я сказав, Господи, я просто йду в церкву, тому що я розумію, Бог потрібний мені як батько, Бог потрібний моїй дитині. Без Бога, кажуть в українському народі, ні до порога. Ти єдине, на що ти можеш понадіятися в екстремальній ситуації. Єдине, на кому ти можеш довіритися. Єдиний, хто може гарантувати безпеку, це тільки Він, це тільки Бог. Ну скажу навіть більше, браття і сестри. Скажу навіть більше, дорогими. Важливо довірити Богові своїх дітей. І так добре, що ми сьогодні молилися за наших діток і благословляли їх. Но ще важливіше, іти до Бога, навіть не просто ради дитини. Я знаю, що сьогодні деяких людей запросили сюди до цього залу ради того, щоб помолилися за ваших дітей. І це прекрасно. Но найважливіше навіть не просто йти до Бога ради дітей, ради майбутнього своїх дітей. Я думаю, що ще важливіше – це йти до Бога ради свого життя, свого власного серця. Не тільки ради дитини, а ради самого себе. І не тільки довірити, не просто довіряти Богу своїх дітей, а довірити Богові своє власне життя. Знаєте, вчора пролунав перший дзвоник. Я так і назвав сьогодні цю проповідь. Кожен з нас колись був в школі, коли лунав перший дзвоник. Скажіть, на першому дзвонику чого ми ждали більше всього? Так чесно. Останнього дзвоника. Коли лунає перший дзвоник, ми ждемо, щоб перескочити цю всю школу, і щоб вже потім, 25 травня, там, чи не знаю яке, і вже лунає останній дзвоник. Я знаю, навіть мені деякі вчителі казали, я їх вітаю, кажу, з першим вереснем вас. Вони кажуть, слухай, це не моє улюблене свято, я чекаю кінця. Коли вже все звершено. Послухайте, колись в нашому житті пролунав перший дзвоник. Наше життя похоже на школу. Колись у нашому житті ти і я, ми народилися. І в нашому житті пролунав перший дзвоник. Ми народилися, і цей дзвоник лунав нашим криком в роддомі, коли ми прокричали на весь світ, чоловік прийшов в мір, от я. Ви знаєте, як хтось сказав, прожити, коли ти народився, да, то ти плакав, а всі кругом сміялися. А прожити життя треба так, що коли ти будеш помирати, ти сміявся, а всі кругом тебе плакали, що така хороша людина їх залишає. Ми проживемо це життя як в школі, від першого дзвоника до останнього дзвоника. І я не знаю, коли пролунає останній дзвоник в моєму житті. Я не знаю, коли буде проведена риска в моїй долі. Я не знаю, коли буде пролунає останній дзвоник в житті кожного з нас. Але я знаю, Бог потрібний мені не тільки в цьому житті. Якщо я буду жити з Богом, я особисто. Якщо я довірю Богу своє серце і своє життя. Коли пролунає останній дзвоник мого життя, мені не страшно, що чекає мене за гранню смерті. Бо я знаю, люди, які довірили своє життя Богові, вони будуть жити і після смерті з Господом у небесах. Ви знаєте, в мене є впевненість, надія на Бога не тільки на це життя. В мене є впевненість відносно моїх дітей не тільки на це життя. Я вірю, що так само всією сім'єю ми будемо колись з Господом в небесах. Пролунав перший дзвоник, і почалася школа. Наше життя, як я сказав, подібне до школи. А ви знаєте, коли закінчується школа, лунає останній дзвоник. Після цього також нічого, в принципі, навіть 11 клас, все закінчилося, але нічого не закінчується. Потім треба перейти в інший вимір, вищі навчальні заклади. А на основі чого, це вже питання на засипку для випускників і їхніх батьків останніх років, на основі чого переводять з школи на сьогоднішній день вищі навчальні заклади чи в інші якісь заклади? На основі чого? На основі результатів зовнішнього тестування. Послухайте, наша школа, наше оце життя, для чого ти живеш? Я скажу, для чого ти ходиш в школу? Просто, щоб ходити в школу? Ну, для чого ти живеш? Ти живеш для того, щоб підготувати себе до того, що далі. Якщо ти просто жив, щоб прожити, то твої результати твого життя, оцінка за твоє життя може не дозволити тобі пройти далі. Я недавно спілкувався з деякими випускниками, які були дуже розстроєні, що коли закінчився 11 клас, вони не змогли вступити туди, куди хотіли. І я подумав, Господи, як жалко буде, якщо закінчиться життя. Ми прожили це життя просто, аби жити, але не думали. Це життя – це всього-навсього підготовка до майбутнього. І так як школа – це всього-навсього підготовка до майбутнього життя після школи, так і наше життя на цій землі – це підготовка до нашого життя у вічності. Де буде наша душа у вічності? Де буду ти і я, коли пролунає останній дзвоник нашого життя?
Це залежить від того, чи впустимо ми Господа Ісуса Христа в своє серце, чи довіримо ми своє життя Богові. Давайте ми зараз станемо перед Господом. І ми будемо молитися зараз. Ви знаєте, я хотів би сьогодні звернутися до кожного з нас. Ми довірили Богові своїх діток, і це прекрасно. Але я хотів би звернутися до кожного з нас. Чи довірив ти Богові все своє життя? Чи довірив ти Богові свою долю? Чи знаєш ти, чи впевнений ти, де буде твоя душа, якщо раптом в твоєму житті, в твоїй долі пролунає останній дзвінок? Буквально вчора мені зателефонували і розповіли історію одного молодого хлопця. Мені позвонили як пастору і сказали, потрібно провести похорон. Один молодий хлопець загинув, розбився. А я кажу, слухайте, а хто він взагалі? Яка в нього історія? Він був на церкві, не був. Вони кажуть, був, приходив, слухав, а потім сказав, нема часу. Він не знав, що останній дзвоник пролунає так близько. Знаєте, і найбільше, за що я боюся, найбільше, за що я переживаю, щоб кожен із нас, він міг бути готовий до зустрічі зі своїм Богом. Кожен із нас міг прожити і достойне, і прекрасне і життя на цій землі, і бути готовим до життя у вічності. Якщо сьогодні, стоючи на цьому місці, ти не впевнений, Господи, а якщо раптом обірветься моє життя, зупиниться моє серце, або щось трапиться зі мною, от закінчиться цей період школи життя, підготовки. Якщо ти не знаєш, чи буде твоя душа на небесах, чи, можливо, вона піде в ад, ти не впевнений, що твоя душа буде з Богом в небі. Це означає тільки одне. Ти ще Богу своє життя не довірив. Бо коли ти довіриш йому своє життя, ти віддасиш своє життя Богові, ти довіриш, скажеш, Боже, я своє життя передаю в твої руки, тоді ти 100% будеш знати, ти з Богом і на цій землі, ти з Богом у вічності. Я хотів би зараз запросити для цієї молитви тих людей, які сьогодні прийшли на наше богослужіння вперше. Вас хтось запросив, вас хтось привів, ви, можливо, прийшли з дітками сьогодні. Я хотів би сьогодні помолитися в першу чергу разом із вами, щоб ви могли також довірити Господу своє життя. Я хотів би, щоб ви могли впустити Господа в своє серце, і ми будемо мати зараз цю молитву. Де б ви зараз не були в залі, я хотів би запросити цих людей, які сьогодні прийшли на наше богослужіння вперше. Пройдіть, будь ласка, сюди вперед, ми будемо разом з вами зараз мати цю молитву. Де б ви не були, можливо, ви на балконах, можливо, ви під балконами, десь посередині ряду, вас зараз пропустять. Ми б дуже хотіли мати цю молитву разом з вами, щоб Бог благословив вашу долю, щоб Бог благословив ваше життя, щоб ви могли знати, ви свою долю, ви своє життя довірили Господу Ісусу Христу. Де б ви не були зараз? Можливо, ви в малому залі, можливо, ви на балконі, можливо, ви під балконами десь. Проходьте, будь ласка, сюди. Я також хотів би звернутися до тих людей, які прийшли сьогодні не вперше. Ви приходили вже в церкву, ви придивляєтеся, але ви ще не довіряли свого життя Господу на 100%. Ви ще не прийняли Бога в своє серце. Ви ще не зробили всього рішення сказати, Господь, будь моїм Богом, будь моїм Спасителем. Я хочу бути з тобою на цій землі, бути з тобою в вічності. Де б ви також не були, проходьте, будь ласка, це час для вас. А можливо, ви знали Бога, ви вже каялися перед Богом, ви вже приходили до Бога, але ви по тим чи іншим причинам ви засуєтилися, ви перестали відвідувати церкву, або ви десь грішили, оступилися, і вам потрібно знову обновити це покаяння перед Господом. Де б ви не були, ми чекаємо на вас. Проходьте, будь ласка. У нас є зараз декілька хвилин для того, щоб почекати усіх, чиєго серце зараз торкається Господь. Я знаю, що коли ти стоїш зараз на місці, я знаю, що зараз до твого серця ти відчуваєш. Люди, яких це стосується, ви відчуваєте всередині. До твого серця торкається Бог, і ти розумієш, ти не можеш без Бога йти далі по цій землі. Тобі потрібний Бог в кожному дні твого життя. Ти розумієш, ти потребуєш Бога для себе і для своєї родини. Ти розумієш, що тобі Бог потрібний. Ну ти сам собі говориш, та нічого, головне вірити в Бога в душі. От в душі саме головне. Я ж не самий великий грішник, я в душі буду в Бога вірити. Я обично жартую з цього приводу. Якби чоловік прийшов додому і сказав, дружина, а де їсти приготовлено? А вона сказала, знаєш, кохане, тобі сьогодні в душі їсти приготовлено. Їж, дорогенький, пригощайся, в душі.
А я знаю, інколи бувають такі випадки, коли чоловік приходить, і жінка питає, ну що, приніс зарплату? В душі, дорогенька, в душі зарплата. Правда, ми не згодні з таким. І Бог не хоче, Він не приймає. От я вірю тобі в душі, Боже. Бог хоче, щоб ми віддали йому не лише душу, ми віддали йому все своє життя. Ми сказали, Господь, ти є моїм батьком, ти є моїм Богом, я довіряю своє життя тобі. Ми чекаємо ще буквально декілька хвилин. Бачу, що ще люди, які підходять. Підходьте, будь ласка, підходьте. Це є молитва для вас, це є можливість для вас сьогодні пустити Бога в своє життя і довірити своє життя Господу. Ви знаєте, це молитва для вашого серця. Якщо ви сьогодні приймете Господа в своє життя, повірте, ті, хто щиро будуть молитися цією молитвою, ви явно сьогодні відчуєте. Ваше життя, воно вже, вам вже не треба за нього переживати. Ви своє життя передали в сильніші руки. Ви своє життя довірили Богові. І на цій землі, і у вічності, Бог буде разом з вами. Можливо, хтось ще підходить, ми вже будемо мати молитву. Я хотів би звернутися до тих людей, які вийшли зараз сюди вперед. Давайте ми зараз закриємо очі перед Богом, щоб нас просто нічого не відволікало. І я поможу вам молитися, а ви повторіть, будь ласка, молитву разом зі мною, але від всього свого серця. Повторіть, будь ласка, зі мною. Небесний Отець, сьогодні я каюся перед Тобою у своїх гріхах і прошу, прости мене. Очисти моє серце. Зміни моє життя. Я віддаю своє життя Тобі. Я довіряю життя Тобі. І я хочу жити з Тобою кожний день і на цій землі і бути з Тобою у вічності. Мій Боже, благослови мене, благослови мою сім'ю, благослови мою родину, благослови мій життєвий шлях. Сьогодні я визнаю Тебе своїм Господом і своїм Спасителем. У ім'я Ісуса Христа.